Вітаємо! В ефірі передача «В об'єктиві». Темою сьогоднішньої нашої передачі буде реформування Міністерства внутрішніх справ у поліцію. Як проходять реформи, про те, наскільки успішно завершується процес, ми поговоримо про це з нашими гостями. Сьогодні в нас в гостях Назар Олексюк, правозахисник та адвокат, та Роман Баховський, який є заступник начальником кадрів міліції Львівщини, а також координатор реформування МВС області. Доброго дня! Вітаю. Отже, шановні колеги, буквально днями було підписано закон про поліцію. Чи можна вважати це, по суті, якимось етапом реалізації, першим кроком реалізації реформи зміни в МВС? Роман, як вважаєте? Ви правильно зараз сказали, що початком реформ, тому що ви спочатку зазначили, що ми вже на фінішному етапі з реформування. На фінішному етапі першого кроку. Так, на фінішному етапі першого кроку, це є правильно. Так, це є переломний момент, це є надзвичайно важливий і потрібний документ. Він змінює правила гри і дає нам змогу переоцінити, що є всередині, що ми маємо, і спробувати працювати по-новому і спробувати реалізувати те, що хочуть люди. Зрозуміло. А як загалом проходила чи проходить кампанія відбору кадрів в нову поліцію на Львівщині? Проєкт «Моя нова поліція», який започаткувала перший заступник міністра Казуладзе, проходить успішно. Зараз люди навчаються. Є 411 людей, які прийшли вже досить тривалий час навчального процесу. Ще 140 ми добрали. І, як можливо відомо, можливо комусь невідомо, до 7 числа, тобто до завтра, до 6 години, триває набір і реєстрація для власне відбору у поліцію. Можна заповнити електронну анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ і таким чином стати учасником, долучитися до реформування і внести свою лепту у цей процес. Про те, як відбувається реформування МВС на Львівщині, ми дізнаємося з сюжету наших журналістів. Книги, зброя і підготовка. Майбутні львівські поліцейські нині активно учать як закони, так і методи роботи зі злочинцями. І такі заняття понад 500 новообранців змушені засвоювати швидко і в посиленому темпі. Бо вже наприкінці серпня їх мають відправити на вулицю. Поліція міста Львова, ми знаємо, що ви знаходитесь в приміщенні. Виходьте з піднятими руками. Таких занять та ще й лекцій у поліцейських ледь не по 10 годин в день. Проте студенти поки що не скаржаться, бо знали, куди йшли, навіть із сім'ями. До прикладу, Максим та Ірина, подружжя, поміняли роботу у банківській сфері на правоохорону. Мабуть, хотілося щось змінити на краще в нашій країні, це раз. По-перше, а по-друге, поміняти себе, попробувати щось нове. Я, в першу чергу, хочу допомагати населенню. Допомагати їм в вирішенні їхніх проблем, зменшувати злочинність, тобто з мінусів робити плюси. От і все. Та майбутні поліцейські зізнаються, якби не ситуація в країні, правоохоронці не йшли б. Тепер подружжя активно навчається, аби хоч якось допомогти країні змінитися. А ще Максим та Ірина готуються до свого ювілею 10-річчя сімейного життя. Святкуватимуть уже в статусі львівських поліцейських. Найбільшою мотивацією, це, напевно, була дружина, вона в мене такий моторчик, вона завжди мене до чогось підстьогує. Давай, спробуй, чому ні. Пробування вже почнеться під час самої роботи, оскільки я розумію, яке це буде навантаження і фізичне, і моральне, я переживаю за це. У мене просто ще така дружина, що вона ще хлопцям будь-якого може дати фору згідно свого характеру. Але все рівно, це жінка і переживання певне є. Чи не кожен з майбутніх патрульних знає на своєму досвіді, що таке нинішня міліція? Один з таких Андрій Пушкар, так би мовити, депутат-поліцейський. Бо крім того, що є обранцем однієї селищних рад біля Львова, чоловік довго боровся за справедливість правоохоронців в лавах дорожнього контролю. Тож тепер чоловік рішуче налаштований. Це більше вже мені говорили, я також є депутатом місцевої ради, коли мені казали, тебе поглине, ти будеш там хабарі брати. Ну, обійшовся без цього, якось 5 років прожив. Жив, втримався. Думаю, якщо 5 років я втримався там депутатом, не беручи хабари, не рішаючи якісь справи, тобто діяти згідно закону, думаю, ну тут мене не зламають. Тим більше обіцяють людям, ну багато хто прийшов не для зміни, а реально для зарплати. Ми ж це теж розуміємо. Ну але з цієї публіки я бачу реально людей.
Про те, що майбутня поліція відрізнятиметься від нинішньої міліції, підтверджують навіть і інструктори. Я мав можливість працювати з курсантами, яких до того готували. То, на жаль, зустрічались випадки, коли вони попадали в міліцію випадково. Тут же ми бачимо, більшість людей є вмотивованими, вони чітко розуміють, для чого вони сюди прийшли, з якою метою вони прийшли, досить якісний, хороший відбір. Та поки що одні вже готуються до роботи, у поліцію тестують ще нових людей. Загалом вже кількасот поліцейських повинні з'явитися на львівських вулицях з 28 серпня. Отже, повертаючись до закону про поліцію, пане Назар, знаю, ви досить детально аналізували цей закон. Які, можливо, є неточності в цьому законі, неспівпадіння з існуючою законодавчою базою? Які головні підводні камені можуть, скажімо, бути такими небезпечними в цьому процесі? Ну, насправді, як всім нам відомо, даний закон пройшов дуже довгий і тривалий шлях. Шлях обговорення, його взагалі розроблення та й прийняття і відповідно підписання. Дуже довго чомусь президент цей закон підписував, він все-таки підписаний, буде опублікований. Я надіюся, що він буде виконуватися належним чином і з відповідним ефектом. Що стосується самого закону? Ну, безумовно, я як правозахисник в першу чергу при прийнятті таких законів для себе повинен з'ясувати, наскільки ці закони, в тому числі про національну поліцію, які він може нести десь приход або не приховані загрози для прав громадян, фактично, які я захищаю. Якщо говорити в загальних рисах, то дійсно закон має як свої плюси, так і свої мінуси. Плюс цього закону, що він фактично десь усунув ці протиріччя, ті незрозумілості і ті проблеми, які існували в старому законі, загалом він є прогресивний. Однак є деякі норми цього закону, які викликають занепокоєння, і не тільки безпосередньо в мене, але й взагалі в більшості юристів, правозахисників, адвокатів, які можуть мати наслідком порушення прав громадян. Чого саме вони стосуються? Це стосується, по-перше, це стосується повноважень працівника поліції, що стосується, наприклад, перевірки документів, особистого огляду особи, огляду транспортного засобу. В даному законі підставами таких перевірок вказано надто суб'єктивні такі причини. Це наявність підстав вважати, що особа може бути причетна там до вчинення правопорушення, чи особа може бути схожа на правопорушника, інші речі. Це підстави є дуже суб'єктивні. Об'єктивні, вони десь можуть дати можливість зловживати. Це є перше. Наступне, що саме є фактично найголовніше, і десь я з тим категорично не згідний, це право працівників поліції здійснювати, ну, це названо в законі як поверхневий огляд, але іншими словами це є візуальний огляд транспортного засобу, що працівник поліції має право при наявності тих чи інших підстав оглядати транспортний засіб, а водій зобов'язаний навіть не стільки надати доступ до цього транспортного засобу, навіть відкривати багажник. Вся проблема полягає в тому, що дана норма закону про поліцію, що стосується огляду транспортних засобів, не зовсім відповідає ні Конституції України, ні Кримінальному процесуальному кодексу, який визначає підстави. Я хочу наголосити, що Конституція визначає тільки дві підстави, в яких можна оглянути автомобіль, а автомобіль – це є володіння особи, без дозволу суду. В той же час, коли закон про поліцію, таких підстав наводить аж цілих п'ять. Тобто не зовсім цей закон відповідає вимогам Конституції України, і я можу собі десь припустити, що можливо, ну, не скажу чи точно, можуть бути такі порушення. Я передбачаю, що будуть відповідні судові процеси з даного випадку. Однак варто зрозуміти, що на предмет відповідності Конституції такий закон може оцінювати лише Конституційний суд України. Коли я для себе намагався з'ясувати, яким чином така норма була десь введена, звідки з'явилося ще три додаткових підстави, в принципі, я з'ясував, звідки це було взято, і фактично мене, ну, це моя суб'єктивна думка, що при написанні даної норми десь брали за приклад закон російський про федеральну поліцію, в якій аналогічна норма практично повністю переписана. Я навіть можу зазначити, це є пункт 16 статті 13. Тобто десь звідти взяли, але в той же час не подивилися, чи це відповідає українському національному законодавству. І це насправді дуже є проблемою, оскільки Україна, підписавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом, взяла на себе зобов'язання
привести законодавство відповідність до європейських, норм. А чи є якісь запозичення з європейського законодавства? Безумовно. Якщо взяти закон про поліцію, який діє в Польщі, а я хочу зазначити, що він діє вже 25 років, 90-го року закон про поліцію, то там дійсно, якщо його подивитися, можна побачити, що наші автори закону про поліцію взяли звідти ідею, яка стосується структури, взяли звідти оцю фактичну новинку, новелу керівника національної поліції, порядок його призначення, його повноваження, вони повністю аналогічні в Польщі, тільки цей керівник поліції в Польщі називається головний командант поліції, він аналогічно призначається кабінетом міністрів, його повноваження дуже подібні. Тобто тут десь видно позитивні зрушення, що ми все-таки десь стараємося взяти щось в наших європейських сусідів і десь ближче наближатися до них. Ну, і так, щоб мати якесь комплексне бачення, ви зараз говорили більше про недоліки нового закону. Які є сильні сторони цього закону і чи є якісь інноваційні речі в новому законі про поліцію? Фактично, позитивні сторони даного закону про поліцію полягають, я б хотів зазначити, про це ніхто не говорить, але я думаю, що варто говорити. Цей закон фактично десь захищає і гарантує права самих поліцейських, які існували до того. Тобто те, що не було в попередньому законі? Не було. Чітко прописано, що існує п'ятиденний робочий тиждень, що існують вихідні суботи, неділя, про те, що працівник поліції має право навіть ту ж саму відпустку невикористану використати в подальшому, в наступні роки, її розбити, там, та інші моменти. В законі України про міліцію, такого робити не можна було. Закон про поліцію дає права, дає гарантії працівників поліції об'єднуватися в професійні спілки, набагато більше розширене їхнє соціальне забезпечення. Тобто, фактично, даний закон дає підстави, щоб в новій поліції було відношення до працівника поліції відповідно, щоб він міг відповідно працювати. Оскільки у старій міліції, ми вже будемо говорити, стара міліція. Це, по суті, калька з радянської системи міліції. Працівник міліції був підневільною людиною, він мав мінімум прав, і він не міг претендувати ні на які компенсації, ні на які десь якісь заохочення за те, що він працює в понадробочий, в позаурочний час. В новому законі це є, і я думаю, що це буде позитивно впливати на поліцейських. Які інші позитивні моменти? Це є створення конкурсних комісій для проведення фактично відборів на ті чи інші кадрів та на ті чи інші посади. Це є регламентування того, що в ці конкурсні комісії входять не тільки представники поліції і МВС, але й громадських організацій, особи, які мають, як в законі зазначено, високий ступінь суспільної довіри. Це, це насправді позитивно. Організації будуть впливатися таки на кадрові рішення. Це позитивно. Так само дуже позитивна норма, яка фактично була дуже очікувана, і в нас були проблеми з тим, що не було такої норми. Це можливість місцевих громад, місцевого самоврядування давати оцінку поліції на місцях і приймати рішення про висловлення недовіри. Це фактично подібна ситуація, ну, необхідна була десь півтора роки тому, коли відбувалися в нас, наприклад, у Львові такі сумні події так званої «Ночі гніву», коли фактично керівництво міліції було десь ставленниками з Києва, представники там з Полтави, а місцева громада не мала до них довіри і не могла ніяк вплинути на них. Ця норма передбачена і фактично збільшується контроль громадськості за поліцією, що дає можливість зреалізувати право громадян брати участь. Приємно чути, що є багато позитивних, насправді, сторін. Позитивних більше, ніж негативних. Бо справді дуже часто все-таки звертають більше увагу на негативні і більше акцентують на тому, не говорячи про сильні сторони. Ну, Роман, як ви вважаєте, зараз утворився такий вакуум, тобто стара поліція не має мотивації, міліція не має мотивації працювати, проводити якісь слідчі дії і так далі. Нової поліції насправді ще не до кінця сформована, зокрема на Львівщині, її немає. Як зараз, от в цей такий міжсезоння, як цю ситуацію налагодити, щоб забезпечити правопорядок, забезпечити виконання закону? Ну, насамперед, при будь-якому такого масштабу переході і реформуванні цей вакуум буде. І в інших країнах, європейських, цивілізованих, коли відбувалися десь такі зміни, в тому числі, до речі, в Грузії, на себе брали обов'язок там активні громади. У нас у Львові так само ми це спостерігаємо. Міліція навіть сьогоднішня, яка би вона не була, але ну, після подій Революції Гідності, став
ставали ми все ближче і ближче до народу. Зміни постійно відбулись, абсолютно. Нові якісь проекти, нові якісь співпраці. І, ну, власне, в координації, в комунікації оцей весь процес полягає. А і скільки, якщо в процентному відношенні брати, в відсотках, скільки кадрів, які є зараз в міліції, бо все-таки там є досить достойні порядні люди, які достойні працювати в поліції, скільки у відсотках людей буде працювати з нинішнього складу МВС в новій поліції? Орієнтовну цифру. Цей відсоток важко назвати. Я можу сказати так, що для всіх учасників процесу відбору робляться рівні умови. Тобто для кожного, для всіх критерії є однакові. І кожен має шанс пройти і провести переоцінку, десь представити себе, представити свої здобутки. Кожен там оперативний працівник, дільничий працівник, там чи слідчий. У майбутньому настане той момент, коли йому треба буде запрезентувати себе і розказати, що ти зробив хорошого і чому ти саме ти маєш працювати у поліції майбутнього. І, ну, тут вже, знаєте, як... Тобто, як себе проявлять? Сказати категорично, що дорога працівникам міліції в нову поліцію закрита, не можна. Тобто, звичайно, все-таки в них є шанс потрапити в нову поліцію. Абсолютно. Ми навіть додатково інформуємо наших працівників, що є конкурси, є відбори. Якщо це стосується поліції, ну, це трошки, скажімо так, ну, такий первинний проект. Він трошки раніше. Це не стосується зараз такої тотальної переатестації усього особового складу. Але, тим не менше, коли було оголошено конкурс у поліцію, ми заохочували наших працівників проходити, власне, відбір туди. А який був конкурсний набір? Тобто, скільки людей претендували на одне місце в новій поліції у Львові? Що стосується Львівщини? Ну, першочергово він був орієнтовно 10 кандидатів на одну позицію. Тобто, зголосилось 8,5 тисяч людей на 800 місць. Зараз ще зареєструвалося, тобто був добір, було дано можливість знову ж таки заповнити анкети, про які я говорив раніше, і ще 4,5 тисячі зареєструвалося. Ну, таким чином ми виходимо на цифру близько 14-13 чоловік на одне місце. Конкурс дійсно є великий, але він є чесний, справедливий, той, який вимагає сьогодення від нас. Ну, по суті, першою областю, де запустилася нова поліція, це стала Київщина, Київ. І там вже є повідомлення про перші звільнення нових поліцейських. Як ви розцінюєте таку ситуацію? Чи це позитивно, чи це негативно, на вашу думку? Тому що громадськість зразу сказала, о, дивіться, вони працюють менше там місяця чи місяць, і вже є перші звільнення. Що, ай-яй-яй, як недобре проходив конкурс. Хоча насправді це, можливо, навіть позитивний сигнал, що відбувається реакція на якісь порушення і так далі. Яка ваша думка з цього приводу? Я це розцінюю абсолютно позитивно, і так воно має бути. Тобто ми людей набираємо за жорсткими умовами. Ми людей максимально мотивуємо, даємо їм все, що вони хочуть, все, чого вони потребують. Але водночас ми забезпечуємо якісний контроль їхньої діяльності. Тобто, і це стосується і спілкування з людьми, і, скажімо так, дотримання тих цінностей, які ми намагаємося прищепити до їхньої роботи. Якщо, ну, людина не так себе веде, як вона себе позиціонувала там на співбесіді чи під час відбору, там, чи якось психологічні тести, звичайно, що є якась доля похибки, так? Завжди вона є, там, 2-3-4%. Ось, ну, ми маємо результат. Це навпаки, це має входити в системність, і це має постійно працювати от контроль за працівниками поліції. Так, як ви вважаєте, це позитивний сигнал, що відбувається? Мінімальні ротації. Ну, по-перше, це є навіть не позитивний результат, це є природній процес. Ми повинні десь врахувати, що звільнили близько, якщо не помиляюсь, 10 чоловік, так? Так, 10-12. Всього патрульної поліції в Києві, якщо мені не зраджує пам'ять, є 2000 чоловік. Відповідно, 12 чоловік з 2000 це навіть менше 1%. Це навіть не відсоток, да, це десь 0,5 чи 0,4. Тобто це є процес
відтоку кадрів. Це є процес фактично десь може відсіювання того, якого неможливо було зробити на етапі відбору, тому що неможливо було навіть тим самим конкурсом повністю на 100% перевірити їхні якості і можливості. І безумовно, що, по-перше, слід задати питання, які причини звільнень, чи там не було звільнень за власним бажанням, по стану здоров'я. І я прогнозую, що такі звільнення будуть і десь в перші півроку десь фактично буде процес цього так і самоочищення, так і очищення десь якихось тих, хто не справляється, безумовно. І з тими кожним з тим кроком поліція буде виходити на вищий рівень професійності і той, який від неї очікує суспільство. До речі, про очікування суспільства. Якою, на вашу думку, повинна стати нова поліція, щоб суспільство по певних критеріях оцінило, позитивно чи негативно відбувається реформа? Коли міліціонер, проходячи по вулиці, і коли на нього не будуть тикати пальцем, там, і мама не буде своєму сину чи доньці казати, що от зараз тебе дядько міліціонер забере, це вже буде індикатором позитивних зрушень. Коли люди перестануть боятися міліції, коли люди почнуть звертатися до міліції про допомогу, відкрито спілкуватися і довіряти один одному. І це стосується, до речі, не тільки відношення людей до міліції, але і поліції до людей. І, тобто, в співпраці сили, скажімо так. Я ще, до речі, хотів би доповнити таку глибоку експертну оцінку Назара. Закон, він є як людина, тобто навіть система міліції, поліції – це є як людина. Закон – це є скелет, і те, чи та людина буде здоровою, і чи вона не буде здоровою в майбутньому, залежить, якими м'язами і якими органами обросте цей скелет. І якщо зараз це є вже такий старий доходяга, який ледве ходить і причому різними хворобами хворий, то нова людина, ми будуємо зараз повністю от нову цю людину, здорову, сильну і розумну. Більше про недоліки старої міліції та про переваги нової поліції ми поговоримо після нетривалої реклами.